Я завжди відчувала, що він є. Я не можу сказати, верніше, я можу сказати, що моя сім'я, от в тій системі координат, в якій ми жили, в Західній Україні, де було заборонено дуже все церковне життя, ми не були сім'єю такою воцерковленою. Ми ходили на Пасху, ми ходили на Великдень, ми ходили на Різдво. Тобто ми святкували там свята наші великі, але це не було таке, як зараз є можна. В будь-який храм ти заходиш, коли хочеш, заходиш, відкритий, тебе чекає Бог в тому храмі. Але я завжди знала, що Господь є, він мені... Я якось так навчилася відчувати, куди мені треба йти, куди він мені двері відкриває. От мене... Я 15 років пішла з дому, 15 років я поступила в училище, музично-педагогічне училище у Львові. І фактично з 15 років я вже була на своїх хлібах. От, я була маленька, худенька, всі торби мені носили, не була такою здоровою дитиною, скажімо так. Ну, самі розумієте, так часто і не було, що так добре поїсти і так далі. Але я коли вже почала жити сама, я хотіла дивитися на світ широко відкритими очима, я себе пам'ятаю. Я в'їжджала до Львова, для мене було велике щастя, що я їду до Львова, я буду вчитися, я хочу вчитися. У мене було велике бажання мати друзів, спілкуватися. Я пам'ятаю, як я в'їжджала до Львова перший раз, і я собі подумала, Боже, яке фантастичне місто. Я хочу, щоб воно стало моїм, це місто. І так вийшло. Мало того, те місто дало мені крила, і саме Львів сформував мене як громадянку. І завжди я відчувала, що Господь мені допомагає, завжди. То якісь несподівані речі відбуваються, ніби несподівані знайомства, ніби ситуації абсолютно алогічні. Але в результаті я не боялася робити перший крок, знаєте? А потім вже мій духовник мені сказав, що Господь завжди каже, протягни мені руку, бо ти мене просиш, але руки не протягуєш. А я ж то не маю куди покласти дари для тебе. І тоді я вже почала осмислено це робити, усвідомлювати, що Господь є. В мене було через мою трагічну історію в моєму житті, в мене відкрилося серце до Ісуса, і він навіть приходив до мене, і я могла спілкуватися з ним. Я відчула його чудо на собі. Тобто я завжди думала, що чудо відбувається, але з кимось іншим. І взагалі той, хто про чудо розповідає, я була така несвідома, ставила навіть під сумнів те, що люди говорили про свої чуда. І чудо торкнулося мене. І коли чудо мене торкнулося, тому що я в силу певних обставин була паралізована, і в одну хвилину мене Господь зцілив, але перед тим він мені сказав про це, і що я буду жити, і що він буде зі мною завжди. Він мені так і казав: я Господь, я твій Бог, я знаю тебе, або я люблю тебе. Пані Оксана. І з цим я живу вже багато років. Причому, коли в мене було таке відкриття, я вже багато про це розповідала. Його можна знайти, цю мою історію, в Ютубі, можна буде, і у вас я в ефірах про це розповідала. Але коли зі мною сталося те чудо, мені Господь сказав, ти нікому зараз про це не кажи, тому що люди тебе зараз розіпнуть. А я скажу тобі, коли про це сказати. І пройшло 10 років. Ого. Пройшло 10 років, і в один прекрасний момент мене запросили в одну церкву і попросили, щоб я щось про себе розповіла. Це були мої друзі, такі, яким я довіряла ці свої тайни. Я почала молитися, і Господь каже, а тепер іди і розказуй всім, що я твій Бог і що я живий.